Медики Одещини продовжують виявляти випадки інфікування коронавірусом. Так, минулої доби позитивний тест отримали 224 жителя регіону. Померли від ускладнень хвороби ще 3 пацієнта, натомість одужали 87 осіб. За даними інфекційної лікарні міста, на стаціонарі перебувають ще 209 хворих, майже половина з яких у важкому стані. У міській раді також повідомили, що збільшується кількість інфікувань серед дітей – 46 випадків за минулий тиждень. Варто зазначити, що продовжується вакцинація серед неповнолітніх. Станом на 17 січня щепилися 2250 дітей. Також у центри масової вакцинації продовжують приходити одесити, аби отримати третю бустерну дозу препарату. Нагадаю, що третє щеплення робиться препаратом Pfizer. Станом на 17 січня двома дозами по місту Одеса щеплено майже 484 тисячі осіб. Третю та бустерну дозу отримали 2334 особи. Зараз вакцинальну кампанію по місту Одеси забезпечують 22 тимчасових стаціонарних пункти щеплення, 12 мобільних бригад та 12 пунктів масової вакцинації населення, які працюють кожного дня з 9 до 18 години, а на вихідні працюють з 9 до 20 години.